На Дніпропетровщині переселенцям допомагають знайти роботу. Внутрішньопереміщені особи скаржаться на те, що їм відмовляють у працевлаштуванні або приймають на роботу, але потім навмисно не видають зарплати. Аби переселенці знали свої права, із травня у центрах зайнятості для них проводять юридичні консультації. Людям розповідають про обов'язки роботодавців та порядок користування соціальними і адміністративними послугами. Для тих, хто вирішить розпочати власний бізнес, у Всеукраїнському благодійному фонді пообіцяли надати гранти до 1000 доларів. Ми хочемо зробити цілий обучаючий комплекс для переміщених лиц по вопросам, як створити собственний бізнес. Тобто ми хочемо дати людям окремі знання для того, щоб люди, які мають бажання, могли як-то здесь почати життя з нуля. Це, перш за все, семінари. Семінари для безробітних в тих базових центрах зайнятості області, де вони перебувають на обліку. Тобто працівники фонду дійшли до кожного нашого безробітного переселенця, як ми говоримо, і з кожним з ним відпрацювали, надаючи йому правову допомогу.